Кожному по 3 хвилини. В рамках проекту «Реформування місцевого самоврядування. Перші кроки до справжньої демократії» буковинські кандидати в народні депутати мали змогу розповісти громадськості про свої політичні програми. За словами організаторів, більшість буковинської громади не ознайомлена з програмами кандидатів. Дуже багато виборців звертається до нас, до комітету виборців, і кажуть, ну як от вибрати серед того розмаїття політичних партій і кандидатів, ну, ту правильну партію чи того правильного кандидата. Ми кажемо, що є зазвичай визначені маячки, як кажуть, маячки політичних програм. От оцінюйте, проти чого повстали люди в листопаді минулого року. Так? Проти корупції. Значить, аналізуйте, що пропонують кандидати щодо подолання корупції, прозорості влади, щодо європейського майбутнього України. Не менш важливим, на думку організаторів, є питання реформи місцевого самоврядування. Це стало основною темою зустрічі. Кандидати висловлювали своє бачення реформ щодо децентралізації влади. Розповідали, як планують передати місцеву владу громаді. Я вважаю, що самоврядування повинно бути, все-таки повинна вирішувати більше громада, щоб громада брала на себе ці функції. Це збори повинні бути, місцеві референдуми і так далі. Ну, фінансова стабільність – це теж дуже важливо, щоб податки зразу перераховувались там, де вони на місці. Там, де, наприклад, якщо підприємець працює в цьому селі, щоб воно, правду, надходило в то село. Основними напрямками реформ місцевого самоврядування є збільшення повноважень місцевих рад та ліквідація рай та облдержадміністрацій. За словами організаторів, попри різні погляди кандидатів, є підстави сподіватися, що політичні сили зможуть знайти компроміс, коли потраплять до парламенту та почнуть реформу органів місцевого самоврядування в Україні. Іван Бочулинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.